Ми вітаємо вас біля своїх телеекранів. Традиційно у цій порі повідомляємо вас про головні новини Бродівщини. У студії Сергій Нікишин, це Броді-Ньюс. Ми починаємо. У селі Шнирів Бродівського району трапилася дорожньо-транспортна пригода із фатальними наслідками. Пасажир, який перебував у автомобілі, що перекинувся декілька разів, загинув на місці. Про це далі. Напередодні 22 серпня близько 19:30 на автодорозі Броди-Берестечко 29-річний місцевий мешканець не впорався із керуванням та з'їхав з дороги. Повідомляє, що автомобіль перекинувся декілька разів та одна людина загинула на місці, ще четверо травмовані. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Максимальне покарання передбачено санкцією статті до 8 років позбавлення волі. Проте життя людини це вже не поверне. Ще одна моторошна автотроща відбулася на трасі міжнародного значення Київ-Чоп. Через порушення правил дорожнього руху зіштовхнулася вантажівка та автомобіль «Фіат». Хто у цьому винен? Відповідь у сюжеті. Смертельна автотроща трапилася на міжнародній трасі Київ-Чоп на вулиці Тернопільській. Водій вантажного автомобіля порушив правила дорожнього руху та вилетів на червоне світло. Від удару «Фіат Добло», у якому перебував водій та ще три пасажири, серед яких діти 2013 та 2014 року народження, відкинуло у бік відбійника. На жаль, водій «Фіату» загинув на місці, а дітей госпіталізували у Бродівську ЦРЛ з травмами різної важкості. На місце терміново було скеровано рятувальників 10-ї ДПРЧ міста Броди для деблокування загиблого. Ми вкотре закликаємо не порушувати правила дорожнього руху, адже життя одне і закінчитися може теж в одну мить. Сергій Нікишин, телеканал «Броди онлайн». Центр адаптації тварин міста Броди розвивається все більше і більше. З нагоди Дня кота наша знімальна група завітала у притулок і дізналася, що сьогодні він потребує. Більше у сюжеті Романа Єльчанінова. Серпень багатий на свята для братів наших менших. В середині цього місяця святкуємо День кота, а ближче до кінця – День безпритульних тварин. З цієї нагоди ми завітали у Бродівський центр адаптації «Степ». І, як виявилось, не ми одні. Благ вам навідуватися. Обов'язково. Сьогодні прибули доброчинці з сусіднього міста і привезли зі собою гостинці. Ми приїжджали вже декілька разів, ось, тому що ми з Радивилова. Ось ми стараємося приїжджати сюди якомога частіше, допомагати собачкам, котикам. От ми сьогодні кицю привезли. Ось вона, правда, дика, але ми надіємося, що вона знайде домівку тут. Ось тому я навіть от всіх закликаю, щоб приїжджали, допомагали, тому що тут потрібно і двір вже закінчити. Ось багато тут роботи, тому я до всіх звертаюся. Хто чому? Може, якийсь чи корм, чи молочко, чи сир, чи ковбаску, щоб, тому що разом ми зможемо допомогти цим тваринам. Радивилівські гості зазначають, що у їхньому місті немає притулку для тварин, а зараз це така необхідність. Ні, немає в нас Радивилові, на жаль, немає в Радивилові, але ми хотіли би це, щоб і в Радивилові було б, щоб всі котики приютились би, собачки, щоб не... Не брудили би десь те саме по вулицях, а були в приюті, доглянучи. Так що ми стараємося, ми приїжджаємо і привозимо корм. І сьогодні котечка привезли. І будемо приїжджати часто. Ми зрадивили, щоб допомагати тваринкам. З порогу помічаємо зміни і застаємо працівників притулку у роботі. Окрім щоденного кашу та м'ясоваріння, ще й ведуться будівельні роботи. В даний момент роботи величезні проводяться по притулку і по окультуренню, облагороджуванню території. Будуються зараз вольєри. Проблема з маленькими писанятами, ті, що у нас от просто вже не влазять наші старі вольєри. Для них персонально або з дорослими їх не можна змішувати. Відповідно, вони ходять по території тут, от вільноходячі. Плюс в приміщенні вони так само переповнено є. Тільки що нам привезли виводок писанят. Від наших сучок, що ми раніше роздавали. От. І була така домовленість, вона перший раз народжує, відповідно, ми такий термін витримуємо саме, і виводок наш, от, ми їх пристроїмо.
Собака буде простерилізована, це найближчим часом. На території притулку ніколи не припиняється будівництво. Щойно побудувавши вольєри для собак, взялися робити операційну, кухню та інші кімнатні приміщення. Бачимо усередині котів різного віку. Серед них є як малі кошенята, так і дорослі коти. Навіть є одна породиста британська висловуха кішка. Але для пухнастиків потрібна власна домівка. Ну, з допомогою соцмереж ми підняли хвилю в зв'язку з тим, що у нас дуже велика кількість котів. Ми попросили в людей додатково профінансувати нам будівництво домівки для котів. Так як бюджетом міста не було заплановане будівництво взагалі для котів і його фінансування. За допомогою соцмереж нам вдалося зібрати 6 тисяч гривень. Плюс додатково нам зараз мешканці нашого міста забезпечили будматеріалами, які теж підуть на будівництво домівки для котів. Ще хочемо подякувати Оксані Залевській з Радивилова, яка відгукнулася і дає нам для будівництва домівки для котів 10 мішків цементу. А що для собак потрібно? Що потрібно для собак? 2 роки тому ми побудували новенькі 8 вольєрів. Щоб закінчити будівництво тих вольєрів, я особисто взяла на себе кредит, який мені обійшовся в 32 тисячі гривень. Кредит ще не закритий, 5 тисяч гривень, я ще видна кредитну спілку. Зараз, щоб закінчити благоустрій тих вольєрів всередині, обкласти їх плиткою, у нас є будматеріали, але у нас не вистачає робочих рук. Тому я хочу звернутися до наших кандидатів, депутатів, політичних партій, скоро вибори, час робити добро. Ви можете нам або профінансувати благоустрій тих вольєрів, або прийти і просто допомогти викласти ту плитку. Всю звітність, яка буде від вашої діяльності, ми будемо звітувати в всіх соцмережах. І на нашій сторінці, і по групах, і на ваших групах. Дуже нам потрібна допомога. Дуже. Щоб, як кажуть, в кожній передвиборчій програмі йде благоустрій міста. І мусить. Тварини безпритульні, вони також входять до благоустрою міста. Будуть у нас гарні клумби, у нас буде красиве місто, але як на них будуть лежати бездоглядні, безпритульні собаки, воно аж ніяк не буде прикрашати. І люди, які не можуть по ночах спати, в результаті вони їх просто травлять. Собача доля також потребує вдосконалення. Ще чимало робіт у планах, але трьом працівникам притулку вкрай важко. Для собак потрібно, скажімо так, і буди потрібні, і ланцюги для них. Якщо є територія, де їх, якщо ви подивитесь, тут у нас так, ну це так не повинно бути. Взагалі нам потрібно фінансування на цей рік від того, що ми заплановано було від міста, закінчилося. От ми кошти всі використали. А нам саме головне те, що залишилось, це нам добудувати вольєри. Якщо по плиточним роботам у нас це є, тобто матеріали всі, то зробити брамки у нас фінансування вже нема. І доки ми спілкуємось з волонтерами, до притулку прибувають будматеріали та свіжий корм. Це надзвичайно, тому що то є корма, то є їда, собак треба готувати. А відносно того, як часто, ну як на бойні є забії, як йде поступлення. От, і ми дзвонюємося і привозимо. Ми вдячні забійному пункту Левіатана за регулярну допомогу з м'ясним. От, косточки, шкірки, саме те, що в них не використовується, то все наше. Ми їм дуже вдячні. Завершити каркас домівки для котів планують вже до осені. Майже повний комплект будматеріалів для котячої домівки. І ми плануємо це ближчим часом, до 1 вересня, використати це от стареньке, новно добротне, нам його хватить в повному обсязі. Тобто матеріалами ми для головного будівництва вже забезпечені. Ми вдячні Тарасу Лящуку і Володимиру Ковальчуку за організацію надання допомоги безпосередньо в тих будматеріалах. Приємно бачити, як розбудовується бродівський притулок для тварин. Ви також маєте змогу долучитись до допомоги. Номер рахунку зараз на ваших екранах. Хочу звернутися до господаря цієї собачки, якого місяць тому залишили на перетримку на 4 дні. І так по нього не з'явилися. Хоч повідомте, чи ви його будете забирати, чи ні. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». У Бродівській районній раді відбулося засідання постійної депутатської комісії, які питання розглядали цього разу, дивіться у наступному матеріалі.
Відбулося засідання постійної депутатської комісії Бродівської районної ради з питань паливного енергетичного комплексу, промисловості, транспорту і зв'язку, будівництва, архітектури, комунальної власності, торгівлі, підприємництва та інвестицій. Члени комісії розглянули ряд важливих питань та звернень і прийняли відповідні рішення, а саме про надання дозволу КНП «Бродівська центральна районна лікарня» на списання автомобілів, про оренду майна спільної власності територіальних громад Бродівського району, аналіз регуляторів Торного впливу рішення про оренду майна спільної власності територіальних громад Бродівського району, про передачу до комунальної власності територіальної громади міста Броди окремих об'єктів спільної власності територіальних громад Бродівського району, про передачу до комунальної власності Підкам'янської селищної ради майна спільної власності територіальних громад Бродівського району, про розгляд проектно-кошторисних документацій об'єктів освіти Бродівського району, про розгляд звернень, про розгляд фінансових звітів за перше півріччя РК ТРК Броди та КАПП «Бродипроекта Різне». На території опорного закладу Бродівської школи номер 4 відбувся баскетбольний турнір імені Степана Гунька. Традиційно це відбувається щорічно на День Незалежності. Пам'ятаємо своїх героїв і пишаємося ними. Це всі новини станом на цей час. Бережіть себе та своїх близьких, а з вами побачимося зовсім скоро. Нехай щастить!